Понад місяць в холоді. Мешканці п'ятиповерхівки по Слобожанському проспекту спочатку листопада мерзнуть у своїх квартирах. Все почалось 8 ноября, коли дали отоплення. І у нас в этот же день прорвало сушилки в 4-му під'їзді, сорвало. Виключили, я ще думаю, ой, як хорошо, всі батареї потеплели, чудно. Утром просипаємося, все ледяное. Поки все ремонтували, будинок був без опалення, розповідають мешканці. Говорять, мерзли днів зо 5, а далі нова проблема. Із-за того, що завоздушена система вся була і не було протоку води. Приїжджали Коменергосервіс, перевіряли лічильник після того, як включили опалення. Сказали, що у вас у нас дуже маленький проток води. Мешканці бідкаються, куди тільки не звертались. Жилсервіс 5, Коменергосервіс, аварійка, Київ. Всюди заявки реєстрували, та тепло так і не поверталось, говорять жильці. Раніше колись було то перед отопленням воздух спускали, дивились. А це приїхали. А нам все одно. Ми вам воду дали, он пощупайте трубу, труба тепла, до вас вдома повинна йти вода. От вода й не пішла. Мешканці розповідають, зі скаргами обдзвонювали всі гарячі лінії з середини листопада. Та в міськраді інша інформація. Говорять, заявки почали надходити пізніше. Там запевняють, з поривом теплотраси впорались тепловики. Питання з повітрям у батареях вирішила аварійка. А про те, що проблема повторилась, комунальники не знали. Але вони вже згуртувалися разом з тепловиками, вони виїхали туди, вони провели розвоздушення системи повністю, прибрали всі, вони називають їх повітряні пробки у системі. Тепловики разом з ними перевірили фільтр, який знаходиться, прочистили його. І цього тижня нарешті повністю повернули тепло в оселі. У міськраді розповідають, схожі ситуації у місті трапляються часто. Та аварійники можуть працювати лише у підвалах і на горищах будинків. Тож, якщо там все в порядку, то майже 100% проблема криється у безвідповідальності деяких мешканців, наголошують у міськраді. Наприклад, під час ремонтів самі жильці можуть випадково звузити діаметр труб або поставити батарею на завелику кількість секцій. Такий обігрівач відбиратиме тепло в сусідів, а деякі радіатори зараз йдуть з регуляторами. Накрутить щось один, мерзнутимуть всі. Та й якщо перед аварійниками стоятиме вибір між не зовсім гарячими батареями або задимленою щитовою та прорваною каналізацією, поїдуть ліквідувати аварії, а з опаленням доведеться трошки почекати, говорять у міськраді. Ксенія Семененко, Ніколь Савченко, Ілля Кононов, ОУПНІЮС, телеканал «Відкритий».